А якщо будувати новий об'єкт, то треба лити нову чашу фонтану, ставити нову насосну станцію. І безпосередньо сам стелу барона Мюнхгаузена треба десь знімати. Вона не витримає переносу, вона розвалиться, чи вона бетонна. Відповідно, були різні ідеї, це щодо того, щоб зробити копію десь в іншому місці. Це не є проблема, більша проблема є сам фонтан, який є, щоб побудувати по сучасних технологіях, збудувати його нормальним і витримати якісь очікування мешканців, то великі кошти. Ну, бо то, що якщо раніше десь там текла водичка і воно влаштовувало людей, була калюшка, воно було гарно, то зараз таке вже не приймають.